Доброго дня, 17-та година. Служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» продовжує розповідати про події понеділка, 11 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Пориви вітру до 28 метрів за секунду фіксували сьогодні синоптики на Хмельниччині. Зазвичай швидкість в нашій місцині 3-8 метрів за секунду. Про це повідомляє синоптик Хмельницького центру з гідрометеорології Юрія Грабар. За її словами, буревій виник через проходження холодного атмосферного фронту, який переміщувався зі швидкістю 50-60 км за годину. Надалі спостерігається послабшення вітру, але ще в нічні години прогнозуємо 15-20 метрів за секунду. В денні години вітер північно-західного напрямку буде 7-12 метрів за секунду. Красилівський, Чемеровецький, Кам'янець-Подільський та Дунаєвецький райони найбільше постраждали через сильні пориви вітру. Про це повідомила заступниця директора з управління якістю акціонерного товариства Хмельницького обленерго Олена Гриневич. За її словами, у понад 200 населених пунктах тривають відновлювальні роботи. До ліквідації наслідків стихії залучено 500 працівників та 160 одиниць техніки. Про стихійні явища другого рівня небезпеки в Хмельницькій області попереджає начальник відділу головного управління ДСНС Віталій Гриченюк. За його словами, наразі відомості збирають інформацію щодо наслідків сильного вітру в області. Зараз на відео ви бачите, як через погодні умови дерево впало на автівку на вулиці Героїв Майдану у Хмельницькому. Ще одне дерево пошкодило лінії електропередачі дошкільного навчального закладу «Малятко», що на вулиці Володимирській, 70 у Хмельницькому. Зафіксувати пошкодження майна від погодних умов та викликати патрульну поліцію радить адвокат Антон Заболотний. Найперше, це потрібно зафіксувати цю подію і, на мою думку, найкраще викликати в даному випадку патрульну поліцію, які приїдуть, складуть відповідні схеми дорожньо-транспортної пригоди і вирішать питання про винних осіб. Зокрема, якщо це дерево, то яке є, наприклад, вздовж узбіччя чи вздовж дороги, яке є в населеному пункті. Адвокат Антон Заболотний каже, необхідно складати разом із поліцією протокол згідно статті 141 Кодексу України про адміністративне правопорушення на посадових осіб, які несуть відповідальність за дотримання стандартів про утримання автомобільних доріг і вулиць. Якщо авто припарковано в неналежному місці, компенсація надаватиметься частково. В даному випадку може враховуватися тоді вина самої потерпілої особи. Тобто і відповідальність за заподіяну шкоду буде неповна, а частково. Це вже буде вирішуватися судом. Розмір компенсації, як правило, визначається експертним шляхом і залежить від стану автомобіля, від віку автомобіля, від розміру, від характеру пошкоджень, від вартості запасних деталей, запчастин і вартості робіт по їх відновленню. Зранку взялися ремонтувати дах у селі Мацьківці Хмельницького району, де вчора ручкий вітер зірвав частини металочерепичної покрівлі даху школи. Шаровецький сільський голова Болеслав Бондар повідомив, дах перекрили в серпні минулого року. Ремонтують покрівлю бригада підрядника з Хмельницького. На подвір'ї Мацьковецької школи будівельні матеріали для перекриття даху. Там від ранку працюють будівельники. Це працівники Хмельницького підприємства-підрядника, яке в серпні минулого року перекривало дах школи. Сьогодні вони ремонтують покрівлю без залучення грошей з бюджету Шаровецької об'єднаної територіальної громади. Частину даху із металочерепиці зняло вітром учора, у вихідний день. Тому, кажуть селяни, ніхто не травмований. Скільки будуть тривати ремонтні роботи, будівельники поки що не кажуть. Плануємо дня 2-3, то є. Чим поскоріше, бо ж дивіться, яка погода знаходиться в нас. Зірвана вітром металочерепиця, каже будівельник Сергій, погнута та пошкоджена. Її частково будемо переглядати, і можливо, десь її в інше місце кудись пустять, але плануємо нову брати. У школі, де навчається 65 учнів середніх класів, навчання призупинили, каже виконуючий обов'язки директора школи Олександр Гуцал. Тільки будуть завершені ремонтні роботи, навчання розпочнеться.
Сьогодні до опівдня, каже начальник управління реагування на надзвичайні ситуації та цивільного захисту головного управління ДСНС України в області Сергій Поліщук, в Славуті дерево впало на дорогу біля багатоповерхівки, в усіх містах області падали білборди, рекламні щити, в Хмельницькому впав аварійний балкон, на автодорозі Житомир-Чернівці зламане дерево перегородило проїжджу частину. За словами Сергія Поліщука, рятувальники від учора й до сьогоднішнього полудня викликали понад 20 разів. Випадків травмування осіб не було. Були пошкодження, незначні пошкодження матеріальних цінностей населення, це в першу чергу незначні пошкодження автомобілів та будівель покрівель і власне домогосподарства. Найбільше викликів, каже Сергій Поліщук, надійшло з Хмельницького, Красилова, Старокостянтинова та Кам'янця-Подільського. Буревій продовжує лютувати на території Хмельниччини і наносити шкоду населенню області. За інформацією Укргідрометцентру, шквальний вітер протримується в нас до кінця поточної доби. І на вечір ми вже будемо спостерігати його послаблення. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділяцентр. Годину тому в Хмельницькому політехнічному коледжі стартувала міська спартакіада з баскетболу серед команд 3-4 рівнів акредитації. Грають 4 команди, повідомляє головний суддя змагань Сергій Лозінський. Розпочали змагання команди Хмельницького університету управління та права. Вони грають у бузковій формі та Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту. Вони в синій формі. На 3-й хвилині студенти ХУПу заробили 3 перші очки. Ще за 2 хвилини суперники також влучили в кошик. І протягом першої частини зустрічі команди йшли майже на рівних, каже Сергій Лозінський. 4 команди – це Хмельницький національний університет, Хмельницький університет управління та права, Погран академія і кооперативний інститут. Ці команди, вони постійно приймають участь і видно, що ректорат переживає, а от дуже турбує стан як і в Україні, так і в МАУПі, так і в педакадемії, які фактично в останні роки вже ігнорують змагання міської спартакіади. І це дуже приклад. Баскетбол дуже цікава гра, і діти дуже люблять її. Хотіли, напевно, змагатися, але така ситуація складається. Команди досі ще грають, тож підсумки сьогоднішніх зустрічей ми повідомимо завтра вранці. Тривають слідчі дії щодо побиття хмельницьких тренерів школи «Самсон Право». Про це повідомила прес-секретар Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, відомості у цій справі внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 125 частини 1. Її санкція передбачає покарання в вигляді штрафу до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк до 200 годин, або виправними роботами на строк до 1 року. 10 березня до Хмельницького відділу поліції звернувся місцевий житель 1968 року народження із заявою про те, що його нанесли тілесні ушкодження. Наразі тривають слідчі дії, буде призначена судова медична експертиза, будуть встановлені свідки, очевидці, вилучено можливі відеозаписи, якщо вони були наявні. На відео, яке нам надали тренери «Самсон Право», ви зараз зможете побачити, як тренерку Олену Осідлевич зіштовхнули зі сходів. За її словами, інцидент стався вчора в спортивній дитячій школі номер 3 під час відкритого чемпіонату з військово-спортивного багатоборства. Наразі наша кореспондентка зв'язується з учасниками та очевидцями цієї події. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 19-й годині, тож до зустрічі.